каналі НТК інформаційний випуск «Події тижня». У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про найцікавіші події за 7 днів, що минають, у викладі наших журналістів. 31 березня правоохоронці отримали низку повідомлень про замінування об'єктів соціальної інфраструктури у населених пунктах Надвірнянського, Богородчанського та Коломийського районів. Зокрема, у Яремчі повідомляли про мінування РЕМу, Білих Ославах сільської ради, у Тинії будинку культури, Богородчанах палацу культури. Під час проведення обстежень, приміщень, територій, вибухових предметів не знайдено. Цим історія не завершилася. Вже наступного дня, 1 квітня, близько 9 ранку, поліція знову отримала повідомлення від невідомих осіб про замінування Коломийського військомату. Тут теж працювали відповідні служби, вибухових предметів не знайшли. Поліція наголошує, що за такі діяння передбачена кримінальна відповідальність. Особа карається позбавленням волі до 6 років. Тож, за цими фактами розпочати кримінальне провадження за частиною 1 статті 259, завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення, пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють особу, яка надала неправдиве повідомлення про замінування, слідчі дії тривають. Зустріли на колінах. Тіло загиблого на війні калушанина Сергія Варнича у понеділок привезли у Коломию. Він служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Загинув український військовий 26 березня у районі селища Шуми на Донеччині під час прицільного обстрілу наших позицій російсько-окупаційними військами. Поховали героя 30 березня у Калуші. 26 березня в районі селища Шуми на Донеччині внаслідок прицільного обстрілу російсько-окупаційними військами позиції 10-ї гірсько-штурмової бригади Збройних сил України загинули четверо українських військовослужбовців. Окупанти здійснили обстріл із заборонених мінськими домовленостями мінометів, автоматичних гранатометів і великокаліберних кулеметів. Серед полеглих українських військових – 47-річний Сергій Барнич з Калуша. У 2015 році Сергій пішов на війну по мобілізації, пізніше уклав контракт на військову службу в 109-му гірсько-штурмовому батальйоні 10-ї гірсько-штурмової бригади на посаду сапера. У грудні 2020-го з нагоди 4-ї річниці рідного батальйону Сергія Барнича нагородили грамотою міського голови та медаллю «За гідність і патріотизм». Важко говорити в такі хвилини. Всі мають пам'ятати тут на мирній землі, що війна не закінчилась. Україна виборює свою незалежність, свою державу. І воїни з ціною свого життя кладуть щит для того, щоб тут можна було жити, працювати, навчатись під мирним небом. Мене не покидає надія того, що ця війна закінчиться. Але я вірю, що вона закінчиться нашою перемогою, що ці всі втрати не будуть марними. Сергій – прекрасний воїн, прекрасний, який загинув від ворожої кулі, підступної ворожої кулі. Він наш земляк з Франківщини. Це трагедія для сім'ї, трагедія для родини, але він завжди залишиться в нас. Пам'яті, як прекрасний воїн, друг, побратим, ми будемо пам'ятати. І хотілося б, щоб ніхто не забув того великого подвигу, який зараз роблять українські воїни, виконуючи завдання, бойові завдання на сході. Тіло побратима на колінах зустріли військовослужбовці 10-ї гірсько-штурмової бригади та небайдужі коломияни. Помолилися за упокій його душі. Далі його повезли до рідного Калуша, де відбудеться прощання з героєм та його поховання. Передати всім, хто зустріти нашого героя Сергія. Ви його знаєте, пам'ятаєте, і нехай він всі нам буде кухня. Наше співчуття всім воїнам, людьми, так само співчуваємо один одному і особливо батькам. Тиждень
тиждень розпочався з того, що під стінами Коломийської районної ради організували обіцяне голодування працівники Коломийської ЦРБ. Люди вже третій місяць без роботи, оскільки місцева влада не змогла визначитися, кому належить будівля книгозбірні. Вже у понеділок ситуація таки зрушилася з місця. На засіданні комісії районні депутати вирішили передати містові усе приміщення. Саме це й було основною вимогою міської влади. Але остаточну крапку має поставити районна сесія, яка запланована на наступний тиждень. Бібліотекарі вже не довіряють жодним обіцянкам, тому й вирішили не відпускати ситуацію та казали, голодуватимуть, допоки не доможуться свого. Я голодую. Із такими пов'язками на голові під стіни районної ради прийшли працівники Коломийської центральної районної бібліотеки. На подвір'ї держустанови розклали намет. Кажуть, будуть тут, допоки не отримають від чиновників та депутатів остаточного результату. Діяти так категорично вимушені, оскільки люди вже три місяці без зарплати і не знають, що далі чекає їх та бібліотеку, розповідає одна із голодувальниць Наталія Гриньків. Три місяці ми намагалися достукатися до влади і піти, ну, нам не то, що на уступки, виконати свій обов'язок і відкрити нашу бібліотеку. На жаль, ми нічого не змогли зробити. Сьогодні наша акція протесту і оголошення голодовки, щоб привернути увагу суспільства. Це є крик душі, це є наша біль, тому що все псується, все в неопаленому приміщенні і нікому до цього немає діла. Тому що, як завжди, у нас йдуть якісь власні амбіції, у нас йдуть, переважають гроші, тому що наші, як називають нашу бібліотеку, ласий кусочок, не можуть поділити просто. І це на цьому вся проблема. Коломийська районна бібліотека розташована у середмісті на вулиці Театральній вже понад 40 років. Це триповерхова будівля площею понад 700 метрів квадратних. Тут працюють 8 осіб, мають більше 3 тисяч читачів з району. З початку року заклад не працює, люди звільнені. Причина в тому, що представники місцевої влади не могли вирішити, кому ж належить книгозбірня. Район планував частину приміщення залишити собі, натомість місто вимагає передачі всього комплексу. Ситуація настільки затягнулася, що працівники вдалися до радикальних дій акції протесту. Уже кілька разів вони попереджували владу, а тепер вирішили, що будуть голодувати, допоки не отримають остаточну відповідь, розповідає керівниця книгозбірні Наталія Терновецька. Людське життя, людське здоров'я якось не ціниться з тої позиції, з якої ми сподівалися, що нас цінують і нас розуміють і нас почують. Тому ми стоїмо поки що на одному місці і позиція дівчат незмінна. Поки не відбудеться сесія, вони не отримують конкретного результату, вони не хочуть звідси вступатися. У районній раді кажуть, таки вирішили піти на зустріч колективу бібліотеки, бо не хочуть, аби люди страждали. Хоча себе вважають заручниками обставин, каже заступник голови районної ради Дмитро Самуляк. Прийнято на комісії передати майновий комплекс дівчат, щоб дівчата були працевлаштовані, тому що нам просто шкода людей, щоб вони, як кажуть, не голодували, хоча ми вийшли з заручниками між адміністрацією і міською владою. Адміністрація їх ліквідувала. Ми передали приміщення для дівчат ще 28 грудня. По закону вони мали бути працевлаштовані 4 січня. У них виходило. Ну, міська влада зрозуміла, що їм лише передали частину приміщення, де була 30 років, 40 років бібліотека. А на другому поверсі був відділ культури, на третьому було житлові приміщення. Одна на сьогоднішній день, третій поверх, квартира приватизована, друга квартира переведена в нерухоме майно, рахується за Коломийською районною радою. Основним джерелом на сьогодні Коломийської районної ради – це є оренда комунального майна. І ми третій поверх, там окремий вхід, який був просто під бібліотеку, ми хотіли залишитись для наповнення бюджету районної ради, віддавати в оренду. Ну, місто, я кажу, очільник, наш міський голова сказав, що він не погоджується на це, він би хотів цілого приміщення, інакше я дівчат не беру. Тепер, каже Дмитро Симуляк, вони виконали вимоги міста, а далі все на совісті міської влади. Чи буде працювати книгозбірня та чи будуть мати роботу бібліотекарі? Віддаємо, щоб не було, як кажуть, просто шкода людей, щоб люди. А як далі буде, ми не знаємо, це буде на совісті міста, кажуть, депутатів, депутатського корпусу міста, що вони зроблять, чи вони продадуть то приміщення, чи буде там бібліотека.
Насправді рішення комісії має рекомендаційний характер, каже очільниця бібліотеки Наталія Терновецька. Офіційне вже має прийняти сесія. Півкроку сьогодні зроблено. Я ще раз кажу, це навіть не крок, це півкроку. Комісія прийняла рішення передати усе приміщення, як просить міська рада. Але сесія знову таки затягується, і сесія не буде проведена ще цього тижня, а аж наступний. Причому не визначено, чи це буде вівторок, чи це буде середа, чи може аж п'ятниця. Бібліотекарі вже не довіряють обіцянкам чиновників, тому вирішили не відпускати ситуацію з-під контролю і голодуватимуть аж до сесії. А далі все залежатиме від рішення депутатів. Нам обіцяють і обіцяють, відтягують вирішення цього питання. І зараз так, нам пішли на поступки, але обіцяють сесію тільки через тиждень. Ми не віримо, чесно, що наше питання буде винесено на цю сесію, оскільки вже відбувалося енна кількість позачергових сесій, і наше питання завжди було то неважливе, то ще щось, і ми бачимо, що знову те буде саме. Тому ми чекаємо під районною радою тільки одного – позачергової сесії і вирішення нашого питання. Галина Досин, Андрій Гарашчук, події НТК. Городенківщина тепер частина Коломийського району. У зв'язку із цим відбулася робоча зустріч влади. Домовилися про співпрацю підрозділів Коломийської районної державної адміністрації та Городенківської громади. Децентралізація в Україні триває 7 років. Разом зі скороченням кількості районів зменшується чисельність районних державних адміністрацій. Такі зміни торкнулися і Городенки. Відповідно, Городенківський район ліквідували. Територіальні громади, котрі були в його складі, тепер входять до Коломийського району. Формування ОТГ тут відбулося минулого року. Це Чернелицька селищна об'єднана територіальна громада та Городенківська міська об'єднана територіальна громада. Адміністративний центр у Коломиї. Він буде регулювати роботу державних органів на місцях. Тобто функціонування податкової служби, пенсійного фонду, прокуратури, соцзахисту, суду та поліції. Також буде займатися реалізацією державних програм за рахунок коштів держбюджету. Голова Коломийської РДА Любомир Глушков з робочим візитом завітав до новоствореної частини району. У Городенці очільник адміністрації зустрівся із головою Городенківської територіальної громади Богданом Кобилянським. Ми обговорили низку проблемних питань, пов'язаних з взаємодією райдержадміністрації і безпосередньо міської ради. Намітили кроки співпраці між нашими підрозділами. Обговорили питання, які турбують Городенківську громаду. Це щодо підготовки, скажімо, до ювілею їхнього святкування, до ювілею незалежності нашої держави. Крім того, ми обговорили питання, пов'язані з роботою ЦНАПу, надання адміністративних послуг громадою щодо майна. Розподілу цього майна, яке належить на сьогоднішній день, передано від райдержадміністрації Городенківської до Коломийської райдержадміністрації. Сподіваюся, що у нас буде гарна, тісна співпраця. За словами Богдана Кобилянського, в процесі реорганізації виникла заборгованість перед працівниками ліквідованих підрозділів. Проте на нараді вдалося накреслити шляхи вирішення проблеми. Заборгованість по заробітній платі, яка в нас виникла за січень місяць працівникам, окремим працівникам культури і територіального центру. Для зняти на Городенки та Коломиї необхідно створити спільний інформаційний простір, каже голова Городенківської територіальної громади. Додає, у процесі зустрічі підняли це питання. Окрім того, говорили про відновлення доріг. Надзвичайно болюче питання, особливо навесні зараз, побачили, геть дороги в такому непроглядному стані і потребують капітального ремонту. Сьогодні є певні можливості це робити через дорожній фонд обласної державної адміністрації, яка сьогодні розпорядником даних коштів. Тобто пробуємо десь достукатися по цьому питанню теж до обласної влади, що дороги потрібно ремонтувати. Децентралізація у разі успіху сприятиме економічному розвитку та співпраці із Євросоюзом. Завдяки спроможним громадам формується основа сильної країни, підсумували в кінці зустрічі. Із Городенки Марія Струк для подій НТК. Щоб не було шахрайства та знущань, над людьми, які через психічний стан здоров'я не можуть належним чином себе забезпечити та убезпечити від неприємних ситуацій, можна оформити опіку чи піклування. Щоправда, коштів від держави на таку допомогу рідним чи близьким ви не отримаєте. Зате допоможете безкорисливо хворій особі. Як це зробити, розповіли у департаменті соціальної політики Коломийської міської ради.
Опіку та піклування можна оформити, щоб забезпечити особисті права людей, які за станом здоров'я, зокрема психічним, самостійно не можуть цього зробити. Це питання чітко врегульоване законодавством, розповідає керівниця відділу з питань праці та соціально-трудових відносин Департаменту соціальної політики Коломийської міської ради Марія Тимошик. Визнання особи недієздатною або обмежено дієздатною проводиться в судовому засіданні. Із заявою про визнання особи недієздатною чи обмежено дієздатною можуть здати родичі, члени сім'ї або органи опіки і піклування та психоневрологічні пансіонати. За наявності достатніх даних про психіатричні розлади фізичної особи, суд призначає судову психіатричну експертизу. Коли вже є висновок судово-психіатричного експерта, суд тоді приймає рішення про визнання особи недієздатною чи обмежено дієздатною, встановлює над ними опіку чи піклування і призначає опікуна чи піклування піклувальника за поданням органу опіки та піклування. З 2018 року рішення суду про встановлення дієздатності є законним та має юридичну силу лише 2 роки. Опісля опікуну знову необхідно звертатися із відповідною заявою до суду, продовжує Марія Тимошик. Усе це для того, щоб допомогти хворій людині, яка не може належним чином себе забезпечити. Недієздатна особа не може вчиняти будь-яких правочинів. В її інтересах ці правочини вчиняються опікуном. Що стосується особи, визнаної обмежено дієздатною, то вони можуть вчиняти тільки дрібні правочини або вчиняти правочини з письмового дозволу свого піклувальника. Відповідальність за вчинення заподіяно шкоди недієздатною особою несе опікун, а от відповідальність за вчинення тілесних пошкоджень або якихось порушення правопорядку, особа з обмеженою дієздатністю несе самостійно. Якщо ви маєте бажання чи потребу оформити опіку чи піклування над рідною чи просто знайомою людиною, необхідно зібрати певний пакет документів і занести їх у відповідні органи. Заявник, потенційний опікун чи піклувальник повинен звернутися до суду із заявою і паралельно звернутися із заявою до органу опіки та піклування. На рахунок документів, які потрібно подати опікуну чи піклувальнику, це є паспортні дані, ксерокопії паспортів і підопічного, і опікуна, потенційного опікуна чи піклувальника. Так само потрібно висновки лікарської комісії ЛКК про стан здоров'я підопічного і стан здоров'я самого опікуна піклувальника. Так само потрібно для опікунів потрібно подати довідку про несудимість. Також треба принести довідку про доходи за півроку і всі документи віднести до Центру надання адміністративних послуг. На виплати від держави в цьому випадку розраховувати не доведеться. Опіка та піклування не дає права отримувати стаж роботи чи будь-які соціальні допомоги. Коломийські чорнобильці просять краян допомогти відремонтувати їхню капличку. На це їм потрібно близько 15 тисяч гривень. Ремонт запланували до 35-х роковин Чорнобильської катастрофи. Нагадаємо, 8 грудня 2016 року Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила резолюцію, якою проголосила 26 квітня Міжнародним днем пам'яті про Чорнобильську катастрофу. Голова правління громадської організації «Коломийське об'єднання ветеранів-інвалідів волонтерів Союз Чорнобиль Україна» Віктор Познік каже, що Коломийська спілка – одна з найбільших та найактивніших в області. Маленьке приміщення офісу на бульварі Лесі Українки, що позаду бібліотеки, слугує не тільки для зустрічі чорнобильців. Тут приймають та збирають гуманітарну допомогу від благодійників. Адже окрім підтримки своїх учасників та вирішення внутрішніх проблем спілки, уже 7 років вони займаються волонтерством. Місто з районом майже 500 чоловік, але тут є і атовці, і афганці, і учасники бойових дій ще з Чехів, з Венгрії, з того ліквідаторів. Десь майже 150 дітей від 14 років. Ну і потерпілих так само десь є коло 100. Так, третя частина того. На жаль, ми цього року вже втратили знову 7 чоловік. Наших ліквідаторів пішли спати, не з Богом спочивають. Після смерті ліквідаторів
Ми не лишаємо ні одну вдову, ми відправляємо документи на Київ. Треба так само відправляти пачку документів на експертну раду, щоб вони пов'язали вже, що він помер. Від хвороба була пов'язана з ліквідацією аварії на ЧАЕС при виконанні військових обов'язків, професійних обов'язків. А цього року Україна має сумну дату в історії. Держава вшановує уже 35-ті роковини Чорнобильської трагедії. На рівні уряду розроблена низка відповідних заходів. Коломийські чорнобильці теж хочуть підготуватися до 26 квітня. Потребує відновлення капличка-пам'ятник «Чорнобильський Спас», яка збудована 2002 року на розі вулиць Мазепи і родини Крушельницьких. Тут щороку 26 квітня збираються коломийські чорнобильці, громадськість, аби пом'янути тих, кого Чорнобиль уже забрав, та в черговий раз згадати про трагедію, яка поділила часи на до і після. А з 2006 року, коли у державі офіційно 14 грудня введено свято ліквідаторів, тут правиться служба Божа за здоров'я чорнобильців. І в нас назріла така потреба відремонтувати нашу капличку, котрі вже 19 років, і вона так, ми поточний ремонт робимо, але от треба зробити той ремонт, що потім вже за 20 років там ґрунт насипний просів разом з бетоном. Там з двох боків якраз дві дороги, воно навіть дерева руйнуються, що не можуть рости. І не даємо пропасти кожен рік, 3-4 рази поточний ремонт того року. Туди 4 рази в'їхали, і ми це ремонтували, і дякувати Богу, вже тепер загородили, поставили освітлення там. Ну, але основне, щоб зберегти самі ті мури, що ми робили, бо час накладає своє. Треба 10-15 тисяч, щоб з двох боків піддоляти фундаменти і посередині заляти два бордюри і викласти тротуарну плитку. Пенсіонерка Людмила Галай прийшла на збори організації чорнобильців. Вона – вдова ліквідатора. Чоловік 3 роки був на АЕС, а у 2013-му у віці 56 років його не стало. Каже, сюди приходить не тільки з обов'язку чи за допомогою. Тут відчуває підтримку однодумців. Тільки відчуваю підтримку від нашої організації в даний момент. Віктор Іванович така людина, що він зумів згуртувати весь колектив, зумів надавати людям допомогу. Дякуючи йому, свого часу моя дочка лікувалася на Кубі. Вдова теж звертається до небайдужих, аби допомогли їм відновити капличку та гідно пошанувати роковини трагедії. Бо це місце не тільки пам'ятник, це місце пам'яті. Поки я працювала, я йшла практично кожен день повз пам'ятник Чорнобиля. Це є пам'ятник втрат, пам'ятник великої трагедії, яка сталася, яка завдала шкоду не тільки Україні, але й Європі. Галина Досин, Андрій Флоря, події НТК. З 24 березня на вулицях Коломиї з'явилися інспектори з паркування. До 6 квітня вони проводитимуть роз'яснювальну роботу серед водіїв, а далі штрафуватимуть порушників. За що та скільки стягуватимуть, знає Юлія Марциновська. Понад тиждень водії, котрі паркуються в Коломиї, знаходять на лобовому склі свого авто флаєр з інформацією про штрафи за порушення правил паркування. Деякі з них містять відмітки навпроти статті, яку порушив власник авто, та суми штрафу. Поки що плату не стягують, адже інспектори проводять інформаційну кампанію. Проте з 6 квітня за порушення таки доведеться платити, пояснює начальник муніципальної інспекції Дмитро Мельничук. Протягом 2 тижнів вони ведуть превентивну діяльність, тобто профілактичного характеру, роз'яснюючи, яким чином це буде проводитись. І після спливу 2-тижневого терміну будуть вже прийматися рішення за порушення тих чи інших правил, правил стоянки, зупинки і паркування, бо особи будуть за їх порушення притягуватись до адміністративної відповідальності. Кошти за сплату штрафів будуть поступати в місцевий бюджет міської ради. Схожі правила вже впроваджені в Івано-Франківську, Чернівцях, Львові, Харкові, Дніпрі. Загалом на порушників очікують 3 види штрафів, каже інспектор з паркування Василь Микитюк. Стаття 122 несе за собою порушення знаків «Зупинка, стоянка заборонена», розмір штрафу 340 гривень. За частиною 3, якщо транспортний засіб буде перешкоджати руху іншим учасникам дорожнього руху, штраф буде 680 гривень та евакуація. Згідно частини 1 статті 152, несплата за паркування, розмір штрафу буде становити у 20-кратному розмірі буде 1 години штраф. Спілкування інспекторів з водіями буде зведено до мінімуму. Штрафи сплачуватимуть не на руки інспектору, а через банки чи спеціальні додатки, розповідає інспектор з паркування Олег Натюк. Будемо користуватися
програмою на телефонах, де буде просто знята машина і вказано усі технічні її характеристики, кому вона належить. Мінімальне спілкування з водіями і з порушниками. Штрафи будуть оплачуватися у два етапи. Перший етап – це 10 робочих днів і половину від вартості. Після того людині буде або водію надіслано повідомлення і постанова. Якщо він не сплатить, адміністративні будуть направлені у виконавчу службу. Якщо водій порушив цей 10-денний термін, так він само, сплачує що... два крат більшу вартість. Подвоєно, не від 50%, а й повністю. Повністю і ще по того подвоєно, воно йде на виконавчу службу, де є 200%. Тобто ще раз так. Водій може перерахувати через банківські установи любого або через Приват-24, як йому зручно і вигідно. Інспектори додають, молодь позитивно ставиться до нововведення, а от водії не дуже. Насчет правопорядку, то мені подобається, тому що біля магазину не можеш ні товар підвести, ні під'їхати. Машини хаосом тут вставляють. Але погано трошки то, що стоянки немає, які працюють тут, приїжджають у місто, а поставити немає до машини. Бажано, щоб зробили стоянки. Ми проти нічого не маємо. Ми завжди за, би порядок був. Ми завжди за. Ви не думайте, що ми не хочемо платити чи ще щось, чи цей, але просто мова йде за що? Що реально нема де машину поставити. Ми будемо платити, скільки там, що до чого, реально, нормальні. Лише тільки якось по-людськи з цим розібратися треба. А ні, штраф. Ну де ми маємо машини ставити? Бажано в першу чергу зробити парковку, тоді з людей щось зробити для нас шламбаун. Ми готові платити там десь скільки, 10, 15, 20 гривень, без проблем. Ну де я маю зараз в даний момент машину поставити? Чи каже, де я буду платити штраф по 340 чи 680 гривень? Це нереально. Інспектори підкреслюють, небайдужі перехожі теж можуть звернутися до муніципальної інспекції, якщо зафіксують порушення правил паркування. Для цього достатньо надіслати світлини або відео порушення на Viber за номером 093-412-84-95 або зателефонувавши за номером 03433-476-03. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, події НТК. Благоустрій біля Стефаникового ліцею. На території Коломийського ліцею номер 1 розпочали масштабні роботи. У них беруть участь всі комунальні служби міста. Завершити розпочати планують 12 травня, за два дні до дня народження видатного українця Василя Стефаника, ім'я якого носить навчальний заклад. Територія навколо Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника вже багато років поспіль обурювала дітей, їхніх батьків та вчителів. Коли падав дощ, тут важко було не лише пройти пішки, а й заїхати автівкою. Тепер, виглядає, ситуація змінилася. Тут розпочали масштабні роботи з благоустрою. Ми писали клопотання, не одні, багато клопотань писали, про те, щоб нам зробили, влаштували дорогу, під'їзд, аж ви бачили всі, тут завжди було багато машин, багато води, болота, тобто антисанітарія була, і учні дуже проблемно добиралися до школи під час мокрої погоди, під час дощу. І тому ми тішимося, що нас почула влада, що нас почули і нарешті проводяться такі масштабні роботи. Благоустрій території біля цього навчального закладу, який розташований ледь не в центрі Коломиї, облаштовували лише самотужки – батьки, вчителі та працівники закладу. Але об'ємні роботи, звісно, проводити вони не могли. Тепер до справи взялися усі комунальні служби. Працюють зранку до вечора. Роботи проводяться дійсно дуже великі, адже ідеї бачити відлив стічних водів, заміна каналізації. Після цього буде облаштування пішохідної доріжки, де учні зможуть спокійно пересуватися без перешкод. Без машин, так само буде асфальтування. Також біля ліцею планують і абсолютно змінити рух транспорту. Тут завжди була з цим проблема, автівок багато, всі рухалися хаотично, що створювало небезпеку для дітей. Тепер ситуація зміниться кардинально, розповідає Мирослав Граб. Це найбільша проблема, яка була, адже батьки завжди жалілися. Теж писали різні листи, скарги, звернення про те, що ранком не можеш заїхати, і діти висаджують дітей прямо перед машинами, поміж машинами. Тому тут буде невеличка стоянка облаштована, починаючи від вулиці Міцкевича до десь до цього місця. Тут буде облаштована стоянка, платна стоянка з паркувальником. І так само ми плануємо зробити виїзд такий. Наскрізний виїзд, де буде
рух по колу. Тобто батьки зможуть заїхати, висадити дитину, вже не розвертаючись, виїхати на вулицю Козланюка. Ось. Там так само буде частинка стоянки. Ось. І ми сподіваємося, що це тут нам дозволить безпечне пересування учнів до школи. Буде, і це найважливіше, що це не найважливіше, що нам потрібно, бо безпека дітей це в першу чергу. Багато робіт біля Стефаникового ліцею проводять як толоку, тобто усі учасники взяли на себе певні зобов'язання, розповідає міський голова Богдан Станіславський. Розпочали власне працівники навчального закладу. Школа взяла на себе зобов'язання зробити такі підготовчі роботи. Водоканал взявся по обслуговуванню своїх мереж, вода, каналізація, бо десь була частина водопроводу ще металевого, вони поміняли вже при нагоді, щоб вже їх застелити асфальтом, щоб вже не вертатися додому. Тобто поміняли десь частину своїх водопроводу, зробили почистку колодязів, десь якісь труби там поміняли, тобто водоканал зробив свою роботу. Запросили там спеціалістів з РЕМу, щоб подивилися деякі кабеля, щоб вони зробили, упорядкували свої роботи. Потім, що стосується таких робіт, вже, які виконує полігон екологія, це з поточних робіт вони роблять. З вільних залишків із місцевого бюджету для проведення робіт виділено 700 тисяч гривень, продовжує Богдан Станіславський. Наразі триває тендерна процедура, виготовлена проектно-кошторисна документація на благоустрій невеликого скверу біля ліцею. В яку суму обійдуться всі роботи, поки невідомо. Також у владі сподіваються на допомогу небайдужих. Ми знаємо, що це земля міста, але не сформовані межі. Тобто було рішення сесії виготовити проектно-кошторисну проект на землю. Тобто чітко виділити межі цієї землі, це буде земля лісу. Тобто і відповідно під це розроблений наша архітектура зробила такий проєкт, який виставлений на обговорення, як воно буде це все виглядати, де доріжки будуть, де буде пам'ятник Василю Стефанику, який пропонується. І так, тобто, що стосується, полігон екологія виконує свої роботи, що стосується дороги. На це грається зараз тендер. Для того, щоб облаштувати вже пішохідні доріжки і зелені зони. Я дав завдання полігон екологію брати участь в цьому тендері і вигравати його. Тому що це, тобто, може там, скажімо, зменшитися з 1,5 мільйона, може стати там і 1 мільйон, різне, тобто, як торги бувають. Що стосується проїжджої частини, ми виставляти будемо тільки один шар, а колись буде більше фінансування, тоді доробиться. Тобто йде питання. Скажімо, далі, наприклад, озеленення. Це там потім можна, ми будемо звертатися до випускників школи, щоб долучалися. Хтось там, треба, наприклад, освітлення зробити. Ми зараз під це кошти не маємо, але ми робимо візуалізацію, як би воно мало бути. І кажемо, треба, наприклад, 20 світильників, треба то. І так, можливо, таким хтось хоче і пожертвувати. Ми, тобто, робимо ті роботи чорнові, скажімо, що хто не зможе, асфальт має застелити спеціалізованих. Бруківку треба поставити. А вже всі інші роботи будуть надаватися. Плюс ми знаємо, що є виготовлена проєктно-кошторисна документація на повну реставрацію фасадів. Її треба пройти нову перерахунок цін, бо то зроблено 2 роки, здається, 4 роки назад подавалося на ДФРР. Треба зробити перерахунок на теперішні ціни і будемо шукати фінансування, скажімо, державного бюджету. Ну, бо це питання тут кількох мільйонів робіт, більше, може, і до 10 мільйонів. Також у день народження Василя Стефаника біля першого ліцею планують встановити наріжний камінь під будівництво пам'ятника відомому українському письменнику. Поки ще думають, чи буде він увесь зріст, чи тільки по груддя. Наразі працюють над проєктом. Ми плануємо встановити пам'ятник Василю Стефанику перед школою. Зараз вчителі мистецтва проводить такий конкурс на ідею. Можливо, хтось з учнів запропонує нам дуже гарну ідею, як вони бачать. Ну, ми хочемо спитати учнів, як вони бачать цей пам'ятник. Чи він повний зріст буде, Василь Стефаник, чи погруддя, можливо, місце хтось запропонує дуже цікаво з дітей. Тобто ми залучили багато дітей, щоб вони могли нам дещо підказати, а у них дуже багато є різних задумів, ескізів, можливо. Так що це буде один із етапів підготовки до святкування 150.
літнього ювілею. Роботи з благоустрою планують завершити до дня народження Василя Стефаника, ім'я якого носить ліцей. Щороку у навчальному закладі влаштовували з цієї нагоди велике свято, але через пандемію коронавірусу цього року, ймовірно, урочистих заходів не буде. Також тут, після облаштування навколишньої території, планують посадити за 30 молодих дерев. Коломийські військовослужбовці отримали в подарунок генератор. Кошти зібрали за 2 години. Більше в сюжеті наших журналістів. Нам, військовослужбовцям, такий маленький генератор, мобільний, портативний, для гірської підготовки нашої бригади, щоб ми могли забезпечити військовослужбовцям підзарядкою гаджетів та освітленням польового табору. Генератор, який ви бачите в кадрі, працює на бензині. Чоловіки кажуть, це найкращий варіант. Однієї заправки вистачає на 10 годин користування. Бійці додають, апарат особливо стане в пригоді на вишколах, оскільки легкий і компактний. Тож щиро вдячні меценатам за оперативність. Дякуємо нашим друзям, які нам допомагають, ну і не стоять осторонь, ветеранам українсько-російської війни, це наші побратими. Ми завжди долучаємося до їхніх акцій, вони до наших завжди нам допомагають, чим можуть. Хочеться окремо ще подякувати хлопцям, які допомогли нам в зборі. Це є Петро Лисійчук, Християнсько-демократичний союз голова, це є Вітя Риндич. Це от Славік, власник магазину, також він зробив нам знижку. Андрій Криштофович. Іван Григорів і Василь Корнута, це бензопилу, допомогли з бензопилою. Дякую. У нас це все швидко, ми всім гарно дякуємо. І так, як то кажуть, разом і легше тата бити, хоча тата не треба бити. Тата треба поважати. Тата треба поважати, так. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук для подій НТК. Усе на місці. В Саджаусі урочисто відкрили центр надання адміністративних послуг, а також дитячий майданчик. А ще у селі відновлюють будинок культури, який через аварійний стан не діяв понад 10 років. До слова, чимало робіт проводить самотужки і громада. Що ще у планах мешканців Саджавки та влади? Дивіться далі. У Саджавці проживає майже 3,5 тисячі осіб. Це чи не найбільше село, яке доєдналося до Коломийської територіальної громади. Причому, будучи у Надвірнянському районі. Це єдиний такий випадок у Західній Україні. Мешканці цього населеного пункту завжди були доволі активними, брали участь у різних проєктах і перемагали. Також спільно бралися до різних робіт для проведення благоустрою. Зокрема, стали кращими серед претендентів на кошти громадського бюджету. Отримали перемогу і гроші для облаштування дитячого майданчика. Ідея виникла із того, що в селі взагалі не було ніякого майданчика дитячого, силового. І була ідея взагалі хоч щось почати, хоч щось зробити. І всі болювали, громада мене підтримала, і ми виграли цей проект. Ну, майданчиком, як сказати, це перший крок, який у нас в селі запрацював, я кажу, довольний. Я думаю, що громада буде далі підтримувати, ми будемо далі розвиватися і будемо ще більші, кращі вкладати в нього кошти, як громадою Толокою, як ми любимо все працювати. У нас село дружнє, я думаю, що всі нас будуть підтримувати на цьому надалі. Місцеві діти вже випробовують нові гойдалки. Кажуть, дуже раді, що тепер мають де весело і цікаво проводити час. Мені подобається гратися на гірці, кататись на качелях. Тут інтересно, багато є чого можна погратися. Ну, тут дуже весело. Мені подобається тутка, що тутка дуже багато і грішок, і качелів. Я буду приходити сюди з подружками. Поки діти гойдаються, поблизу дорослі теж мають приємну подію. У Саджавці відкривають приміщення центру надання адміністративних послуг. Тепер за довідками чи документами людям не доведеться їздити в Коломию. Все отримують на місці. Також у Саджавці розпочали відновлювати будинок культури, який багато років через аварійний стан був зачинений. Але мешканці взяли справу в свої руки. За такої активності влада готова докласти свою допомогу, розповідає коломийський міський голова Богдан Станіславський. Віддалені приміщення ЦНАПу в селі Саджавки. Тут ми співпрацювали по програмі «Юліт» і деякі обладнання, і меблі. Це є такий виграний конкурс, по цьому нам передали вони безкоштовно нам. І це вже з тих сіл, які доєдналися в першу хвилю. І вже, у нас, в принципі, у всіх селах вже є представники ЦНАПу, але такий оновлений ремонт – це одне з тих сіл, яке зараз… Ми відкриваємо сьогодні. Ми зараз почали роботи по реставрації народного дому. Тобто мій підхід зараз такий, що
коштів на все не вистачає. Тому хто починає в такому режимі толоки допомагати, там ми тоді йдемо. Тобто всі роботи, які зараз ведуться в Саджевецькому клубі, народному домі, це є в такому режимі допомоги громади. Староста організовує активістів, вони спочатку там розібрали підлогу, потім такі роботи підготовчі, ті всі, які підготовчі. Звичайно, вже ті роботи, які потребують коштів, матеріалів, то ми вже будемо зараз, у нас є виділено 500 тисяч цього року в бюджеті. Надіємося, що з обласного бюджету виділять обласні депутати під цей проєкт. І ми, я надію, що цього року якусь частину робіт зробимо. Напевно, що внутрішні роботи ми зробимо. Хоча буде, доробляємо проєктну кошторисну документацію для того, щоб зробити і зовнішній фасад, утеплення як адміністративного будинку, так і народного дому. До об'єднання з Коломиєю саджавка мала трохи більше, як 700 тисяч власних надходжень. Практично усі ці кошти були спрямовані на утримання адмінбудинків та зарплату працівників сільської ради. Максимум витрат на соціально-економічний розвиток сягав 30 тисяч гривень, які сільська рада могла передати на школу чи садок, захоронення стихійних сміттєзвалищ. Тепер, коли село все-таки прийняло рішення доєднатися до Коломиї, ситуація змінилася, розповідає староста саджавського округу Василь Христан. Справи йдуть на краще. Декілька років назад саджавка мала стояла перед вибором, чи піти до Коломийського ОТГ, чи піти до Ланчинського ОТГ. І я десь був одним із ініціаторів, щоб ми пішли до Коломийського ОТГ. І, як бачимо, після того, як ми приєдналися до Коломиї, у нас справи почали йти краще. Зрушилися якісь такі роботи, які вже стояли роками. Маю на увазі будинок культури, який вже не діючий більше 10 років, бо там аварійний стан. А взагалі справи йдуть на краще. На сьогодні маємо вже таку чудову подію, як відкриття ЦНАПу в селі Саджавка. Так само для наших наймолодших жителів, будемо так казати, села Саджавки, відкриваємо сьогодні дитячий майданчик. І маємо надію, що в такому ритмі, темпі будемо працювати і далі. Бачать зміни у рідному селі мешканці Саджавки. Кажуть, після приєднання до Коломийської територіальної громади тут проведено багато робіт. Щоправда, плани також ще є. Змінилося. Чого не змінило? Ну, краще стало. Багато чого, майданчик от відкрили, футбольне поле для дітей. ЦНАП теж зручно, що не зручно. Набагато краще почали робити багато в селі. Ну, майданчик, хлопці мають де грати у футбол. Ну, краще. Обочина. У нас в селі з цим проблема. Саджавка завжди була дотаційним селом. Тут працюють лише кілька малих підприємств. Для розвитку населеного пункту цього замало. Тому люди сподіваються на допомогу з бюджету. Водночас обіцяють братися до тієї роботи, яку можуть виконати самотужки. Перший підземний сміттєзбірний пункт планують побудувати в Коломиї. Його, ймовірно, облаштують у центрі міста на вулиці Шевченка. Депутати на засіданні сесії вже навіть виділили для цих потреб 350 тисяч гривень. Як це працює та загалом про ситуацію зі сміттям у Коломийській територіальній громаді розповів начальник управління комунального господарства Коломийської міської ради Андрій Радовець. Вивіз сміття в Коломиї – це питання тривалий час доволі актуальне у нашій громаді. З 2015 року такі послуги містянам надає компанія «АВЕ». Вона забирає тверді побутові відходи від багатоквартирних та приватних будинків. З малих контейнерів для сміття, які розміщені вздовж доріг та у центрі міста – полігон «Екологія». Але часто до них виносять непотрібні мешканці, які проживають поруч, та навіть підприємці. А ще собаки і вітер розносять сміття довкола. Тому з цією проблемою у владі вирішили боротися. В центрі планують обладнати підземний сміттєзбірний пункт. На минулій сесії депутатами Коломийської міської ради було виділено кошти на побудову в нас в Коломиї такого першого підземного сміттєвого зборного пункту. Така система збору підземна, вона буде орієнтовно на вулиці Шевченка встановлена. Тобто будуть три контейнери, які будуть знаходитися під землею. І коли вони будуть наповнюватися, компанія-перевізник буде їх забирати. Багато міст користуються такими, оскільки наш історичне місто, центральна забудова, можливості контейнерних майданчиків немає де поставити. Тому десь пробуємо перший пілотний такий проект запустити підземні смітники в місті Коломий. Тільки виділили кошти, зараз готується проєктно-кошторисна документація стосовно будівництва такого підземного комплексу по збору сміття.
Але підземний пункт поки лише у планах, сміття накопичується щодня. І з цим у нас є певні проблеми. Вивозить тверді побутові відходи мешканців громади компанія «АВЕ». Угоду на ці послуги з нею Коломийська міська рада уклала ще у 2015-му. Минулого року мав відбутися конкурс на чергове обрання підприємства, яке надаватиме ці послуги мешканцям громади. Але через карантин додатковим договором влада продовжила співпрацю з «АВЕ», розповідає Андрій Радовець. Ми вже в березні підписали додаткову угоду, яка буде тривати до 1 липня, і вже за цей проміжок часу ми повинні оголосити новий конкурс на вивезення твердих побутових відходів і визначити переможця, щоб 1 липня вже підписати сталу угоду на 5 років, як це передбачено чинним законодавством. Компанія «АВЕ» доволі потужна. Вона вже багато років працює на території нашої громади. До підписання угоди з міською радою керівництво гарантувало якісний та вчасний вивіз сміття. Але щось пішло не так. І люди мають багато нарікань на роботу підприємства, продовжує Андрій Радовець. Тому владі вирішили, треба змінити, власне, процес надання цих послуг. Щоправда, крапки над «і» розставить конкурс, де перемогу може отримати знову ж таки одна компанія. І не виключення, що це буде «АВЕ». Є звернення наших жителів і голів ОСББ щодо невчасного, неякісного вивезення твердих побутових відходів. Зараз, зважаючи на те, що буде проводитися новий конкурс керівництва міської ради, прийнято рішення, щоб ми для унеможливлення монополії, такого монопольного становища, яке займає зараз АВЕ «Коломия», можливість розділити нашу громаду на лоти, тобто на сектори, які будуть, кожен сектор буде йти на конкурс окремо. Не є гарантією, що одна компанія, яка прийде на конкурс, може виграти і всі сектори, але один з переваг, який буде на сектори, якщо у даному секторі, тобто лоті, не буде якісно надаватися послуги, то нам не потрібно би конкурс відміняти по цілій громаді, а тільки в одному секторі чи лоті, де будуть зауваження і звернення до компанії-надавача послуг. Нещодавно у соцмережах та деяких ЗМІ з'явилася інформація про те, що тимчасова адміністративна колегія Антимонопольного комітету України визнала дії АВЕ «Коломия» порушенням законодавства про захист економічної конкуренції та наклала на товариство штраф у розмірі 500 000 гривень. Андрій Радовець пояснив ситуацію. Стосовно повідомлення про Антимонопольний комітет, який прийняв рішення щодо незаконних тарифів, які АВЕ справляло сплату з мешканців громади Коломийської, зараз є тільки рішення комісії. Наскільки нам відомо, компанія АВЕ буде оскаржувати дане питання в Антимонопольному комітеті. Це стосується, в самому першу, це порушення, яке виявив Антимонопольний комітет. Це і стосовно норм накопичення твердих побутових відходів. Норми накопичення ще були затверджені в 2012 році. АВЕ працювало по цих нормах. Ми розуміємо, що від того часу змінилося і тип сміття, і види сміття. І АВЕ зараз в своєму тарифі, який діючому тарифі, не відповідає, напевно, вимогам законодавства. Тому зараз, коли ми оголошуємо конкурс на вивезення твердих побутових відходів, ми розробляємо норми накопичення самостійно. Наше управління замовило науково-дослідний інститут міста Києва, який виконує навіть сьогодні, вчора, напротязі цього тижня буде виконувати заміри твердих побутових відходів, як і в селах, так і в ОСББ, в закладах юридичних нашої громади, щоб визначити реальну кількість накопичення сміття, оскільки від цього залежить тариф. Скільки продукується сміття на даній території, від того буде залежати тариф на вивезення сміття. Тому зараз працюємо в такому режимі. Надіємося, що до 1 липня у нас вже буде чіткий договір з компанією, яка переможе в конкурсі на вивіз твердих побутових відходів на 5 років, щоб більше не продовжувати ці додаткові угоди тимчасові. Ми телефонували до керівництва АВЕ «Коломия» з проханням розповісти про діяльність компанії, повідомлення від Антимонопольного комітету та плани на майбутнє щодо Коломийської територіальної громади. На камеру директорка підприємства говорити відмовилась, телефоном повідомила, з рішенням Антимонопольного комітету компанія не згодна, тому буде оскаржувати його в апеляційному суді. Щодо конкурсу на вивіз сміття в Коломийській територіальній громаді, то в ньому АВЕ братиме участь. Там, кажуть, вклали надто багато грошей, щоб відмовитися від цієї діяльності у нашому краї. Коломийський районний центр первинної медико-санітарної допомоги, а це 14 амбулаторій та 27 ФАПів, справляються з епідемічною ситуацією щодо ковіду, повідомив директор комунального підприємства Богдан Жалапин. Згідно зі статистикою, від початку пандемії захворіли 2439 осіб, що складає 3,3% від кількості усього населення. Померли 43 людини. Далі пряма мова керівника районної первинки Богдана Жалапина. Самим важливим на даний час, звичайно, є це є тестування підозрілих та хворих на коронавірусну хворобу.
В тому році шляхом ПЛР-досліджень, тобто забором біоматеріалу і направлення в Франківський лабораторний центр на дослідження, таким чином ми провели заборів 1845, і в цьому році ПЛР-дослідженням обстежено 1673 особи. З отриманням з рівня Міністерства охорони здоров'я по державних закупівель швидких тестів, тобто експрес-тестів на антиген, яких ми отримали в кількості 5275, ми провели дослідження і використали вже понад 2900 тестів. Таким чином, по суті, кількість обстежених і підтверджених коронавірусною хворобою осіб склала 1042 особи. Значить, вдалося нам практично таким чином зупинити чи пришвидшити діагностику цих хворих і відповідно направити на стаціонарне за потреби з важким перебігом та зупинити чи надати можливість лікування в амбулаторних умовах з легким та середнім перебігом захворювання. Середній перебіг захворювання на первинці дещо є проблематичним, так як особи, які практично призначено лікування, потребували антибіотикотерапії в зв'язку із приєднанням бактеріальної інфекції. Значить, це викликає дещо із у пацієнтів наших та і по цілій Україні відповідно запитання. Значить, лікарі первинки по протоколах не повинні відповідно займатися парентеральним введенням цих медикаментів, тобто внутрівенне і домязеве введення антибіотиків. Але тими чи іншими шляхами, значить, з початком діагностування захворювання медичні працівники відповідно починали і продовжувалося лікування в амбулаторних умовах, зокрема на дому пацієнта. На Коломийщині триває вакцинація. У громадах створені тимчасові та постійні пункти щеплень, де працюють бригади медиків. На ці потреби отримали 450 доз вакцини. Чи охоче вакцинуються, зокрема, у Печеніжині, розкажемо далі. 87-річний Василь Федорович у Печеніжинському стаціонарному пункті проведення вакцинації на щеплення записався першим. Пройшов процедуру та півгодини відпочиває у сусідній кімнаті під наглядом медиків. Почувається добре, на ковід, каже, не хворів, тому й хоче себе захистити. Щось почуваюся добре. Я думаю, що всяко треба пройти це все. Пан Роман зі Слободи теж вже відпочиває після щеплення. Дотепер симптомів недуги не відчував. Він за вакцинацію. Всі люди вакцинуються, я хочу. А яке відчуття після вакцинації? Поки що нічого. Марія Іванівна зі Слободи теж вакцинується, в числі перших. Робить це з власного бажання. Я кожному даю пацієнту таку маленьку брошурочку, які можливі реакції на вакцину. Це набряк, міцність ін'єкції, гарячка може бути, головний біль, втома і озноб. Якщо температура, все минає, це звичайні реакції на вакцину. Протягом 2-3 днів воно минає. Якщо, звичайно, якісь інші реакції, ви повідомляєте свого сімейного лікаря. І протягом 14-28 днів ви берете аспірин кардіо по таблеточці вечором. Якщо температура піднімається поверх 38 градусів, берете таблеточку парацетамолу або нурофену. Через 3 місяці повторна вакцинація. Я вас записую, у нас виходить приблизно 3 місяці, це 30.06. Але попередньо ми з вами зв'яжемося, вам повідомимо. Добре. А чому ви вирішили вакцинуватися? Що я хочу пожити. Не болить? Ні, про це можна жити. Марія Іванівна розповідає, що тут у селах люди не так часто хворіють на ковід, бо більше бувають на дворі та й повітрям дихають чистішим. А їй, каже, діти порадили ще й харчування змінити, але в жінки власне бачення такої дієти. Я знаю, що діти кажуть поменше хліба їсти, то я вже менше їм, взагалі не їм часто. Поки що, а як буду на Неві сапу гатити, то буду хліб їсти, бо я там не зможу інакше. На цьому етапі у Печеніжинській громаді вакцинують людей, яким понад 80 років. Таких мають на обліку 464 особи. Також роблять щеплення соціальним працівникам і медикам. Наступний етап – це буде категорія від 65 до 80. Їх мають більше тисячі. Далі вакцинуватимуть освітян. У списку є понад 250 осіб. А ще 22 працівників критично важливих структур, розповідає завідувач Печеніжинської амбулаторії Святослав Макар. Ми маємо наразі 150 доз, тому що по
попередньому запису у нас є досить небагато людей, 80 і старше. Люди відносяться якось трошки, може, десь з недовірою, десь кажуть, що ні, ми почекаємо, ми ще подивимося, як подумаємо. Хочуть бачити, хто буде перший і яка буде реакція, розумієте? Користуючись нагодою, я закликаю всіх приєднуватися до вакцинальної кампанії, щепитися, тому що єдиним засобом для того, щоб уберегтися від зараження коронавірусною хворобою, наразі є тільки вакцина. Специфічного лікування для коронавірусної хвороби не існує. У Печеніжині стаціонарний пункт вакцинації облаштували в окремому приміщенні. Завідувач каже, таким чином розмежували потоки, аби люди менше контактували. Так само на території громади є тимчасові пункти щеплень. Це в амбулаторіях Сопова та Княждвора. Це є тимчасові пункти щеплень. Наша бригада виїжджає туди, там проводить щеплення, тому що ми не маємо права поки що перевозити відкриті флакони вакцини. А вакцина є 10-дозна. І тому ми мусимо набрати, щоб не було залишків вакцини. Загалом на території Коломийщини діють 4 постійні пункти щеплення – Отинія, Печеніжин, Підгайчики, Коршів. Плюс у кожній з амбулаторій відкритий ще й тимчасовий пункт, де працюють 4 медичні працівники, які пройшли відповідне навчання. На ці потреби мають 450 доз вакцини. Використали майже половину. Робота триває, але не такими темпами, як би хотілося, інформує керівник районної первинки Богдан Джалапин. Сумнів деякий є в населення щодо проведення вакцинації, але ці міфи розвінчені Національним експертним центром відповідно Всесвітньої охорони здоров'я, які з тими випадками, які були озвучені в соціальних мережах, і одна із ознак відповідно ускладнення, як писалося, значить, це є тромбози. Вони розвідчені, так як там були супутні захворювання у контингенті осіб, які отримали вакцинацію проти COVID-19. А ще Богдан Джалапин каже, що людям, які вже перехворіли, все ж показане щеплення, але так само вони можуть і зачекати з вакцинацією. Рекомендація Міністерства охорони здоров'я з приводу цього питання така. Значить, люди, які перехворіли і відповідно на даний час шляхом відповідно дослідження, у яких є наявність антитіл, можуть поки що очікувати, тому що не вивчені питання імунітету і збереження на який термін відповідно. Ми бачимо, що навіть з тих медичних працівників, з якими спілкуємося, значить, відповідний був титр антитіл щодо коронавірусної хвороби, він починає знижуватися. Тобто наявного чи на великий період часу, якщо це розтягнути, сказати, що це є пожиттєво, це є, звичайно, що неправда. Вакцинація від COVID-19 на кожному з етапів проводитиметься раундами. В одному раунді ті, хто роблять щеплення, отримують по одній дозі вакцини. Повний захист від нового коронавірусу передбачає 2 дози, відповідно до схем застосування, які закуповуватиме наша держава. А задля популяризації вакцинації та щоб не втрачати залишкові дози вакцини, Міністерство охорони здоров'я дозволило щепити цими залишками громадських діячів та лідерів суспільної думки. Наукове товариство, конкурси та олімпіади, інтерактивні заходи і міжнародні проєкти у Коломийському ліцеї номер 9, попри карантин та дистанційне навчання, продовжують працювати у рамках програми розвитку закладу. Тут здобувають перемоги на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Все для того, аби дитині комфортно було навчатися, а педагоги вміли змотивувати та творчо розвинути кожну дитину. Про успіхи 9-го ліцею розповіла його керівниця Ганна Пасічна. Коломийський ліцей номер 9 працює за потужною програмою розвитку закладу. Вона, власне, є й стратегією розвитку, розповідає керівниця Ганна Пасічна. Програма має на меті влаштувати дитині комфортні умови для навчання. Це, звісно, неможливо без вчителів, які вміють мотивувати і творчо розвивати кожну дитину. Кожна дитина, яка в нашому закладі знаходиться, вона знаходить тут свої заняття для розвитку свого таланту. Ми стараємося це зробити всестороннє. Це і наукове товариство, це і різноманітні конкурси і олімпіади, це інтерактивні конкурси, це міжнародні проекти і всеукраїнські проекти, де задіяні, якщо не помилюся, то 100% всіх дітей. Ми маємо всеукраїнський проект ЦН, міжнародний проект Твінінг, міжнародний проект зараз
швейцарсько-український EdLab – це школа щастя. Адже ми наступну програму розвитку і стратегію побудували, що наш ліцей – це школа щастя, школа успіху. І хочемо, щоб кожна дитинка була надзвичайно щасливою в цьому закладі, з великим задоволенням йшла до школи, вчилася з великим задоволенням, і щоб це навчання їй було у радість. Попри карантинні обмеження та дистанційне навчання, 9-й ліцей продовжував брати активну участь у конкурсах та інших заходах. Зокрема, і міжнародних проєктах та інтерактивних іграх, розповідає Ганна Пасічна. Звісно, за участю дітей. Хтось з ліцеїстів проявив себе у математиці, хтось у хімії чи біології, в конкурсах Олімпісі, кенгуру, соняшнику, до 150-річчя від дня народження Лесі Українки. Підвели підсумки вже другого етапу захисту наукових робіт Малої академії наук у місті Івано-Франківську. Цьогоріч трошки було, звичайно, менше дітей, які попали на цей конкурс другий, бо кожного року ми даємо більше 10. Цього року у нас було 7 дітей з потужними науковими роботами, керівниками яких були наші вчителі. І ми серед них маємо 5 переможців. Це робота з хімії, фізики наших профільних предметів. Це, безперечно, дуже хороші роботи з історії, з всесвітньої історії. 2 дітей, які зайняли 1 місце, знову будуть змагатися вже на 3 етапі захисту наукових робіт. Це з фізики і з хімії. І нам це відрадно, тому що ви знаєте, що 8 дітей переможці минулого року з 8 в області – це 3 наших з нашого ліцею. Важливо, на думку Ганни Пасічної, що кожна дитина виявляє бажання брати участь у таких конкурсах. Звісно, ліцеїсти мають і потужну мотивацію. Премії Коломийської міської ради, обласної ради та президента. Це потужний стимул до подальшого розвитку. Та й зрештою це допомагає у майбутньому. Діти пишуть наукові роботи, їм дуже легко потім вчитися у вищих навчальних закладах. Вони вже готові до того, що можуть легко писати будь-яку курсову роботу і брати участь у будь-якому науковому товаристві. Це надзвичайно важливо для кожної дитини, адже дитина відкриває в собі якісь такі таланти, які, можливо, десь вони в неї приховані, але коли вона напише цю роботу, вона вже бачить, що вона хоче в майбутньому, яку вибрати професію. Якщо тільки 7 дітей йшло на захист другого етапу, це не означає, що тільки так мало дітей писали, адже у нас учні 9-х класів і 10-х класів кожного року пишуть наукові роботи. І ці наукові роботи, які йдуть на рівні школи, у них захист, ці оцінки за ці роботи ми заносимо у документ про закінчення школи, і вони переростають у наукові роботи з науково-дослідницькими такими етапами. І кожна дитинка вже вміє це і знає, і у них, от те, про що ми завжди мріємо, у них пропадає страх перед будь-якою аудиторією. Ми вчимо їх оцієї справді риторики, комунікації з дітьми, з людьми. І це їм дає справді такий поштовх для того, щоб в житті вони більш були впевнені і більш конкурентно спроможні в житті. Також 9-й ліцей отримав нещодавно дуже серйозну нагороду в конкурсі «Етвінінг», серед учасниць якого 20 країн світу. Напередодні наш заклад уже був кращим у різних міні-проєктах. Потім отримав нагороду всеукраїнського рівня, а тепер здобув європейську відзнаку «Етвінінг». Із 13 шкіл України ми попали в цю 13-ку, але в цьому конкурсі «Етвінінг» брали участь понад 20 країн світу. І ми увійшли в цей конкурс у 2015 році, в кінці року. Це 5 років над потужної роботи вчителів англійської мови, вчителів географії, вчителів історії, вчителів фізики, математики, бо там все зв'язано із тем освітою дуже багато. Дуже багато дітей працює над цим проектом. І ці проекти – це є ознайомлення з традиціями і звичаями інших країн і пропагування традицій і звичаїв нашої країни, України. Діти настільки перейнялися цими роботами, що є дітки, які 5 років в цьому проєкті, то вони спілкуються, в нас були мости і конференції з різними країнами, спілкуються англійською мовою, розказують про всі традиції. Настільки вони до цього готуються, настільки вони цим переймаються. І це надзвичайно цікаво. Зараз Коломийський ліцей
номер 9 бере участь у ще одному потужному проєкті СН. Мова про виховання дітей доброти, взаєморозуміння через співпереживання один до одного, через налагодження взаємовідносин у класі з батьками, а також, що на думку Ганни Пасічної, надважливо – це демократичні відносини. Працюємо і з дітьми, і з батьками, і з учителями. Керівник цього проєкту – наш психолог школи Матейчик Олена Володимирівна. І на сьогодні вже 13 класів у цьому проєкті працюють дуже продуктивно. З кожним роком це розростається, розростається, і ми бачимо, що воно дає дуже великі результати. Ну і надважливе – це демократичні відносини у будь-якому освітньому процесі. І в нашому закладі це дуже важливо на сьогоднішній день, бо тільки через демократичні відносини можна побудувати таку нову українську школу, яка сьогодні є. Ми це переймаємо, цей досвід із європейських країн. Дуже багато спілкуємося. Ви знаєте, що ми співпрацюємо з ліцеями і гімназіями і Польщі, і Німеччини, і Фінляндії. Хоч зараз неможливо поїхати, але це онлайн-зустрічі дуже цікаві. І проект ДОКУ – це демократичні відносини, в якому працюють усі діти нашої школи, починаючи від першого класу. Минулого тижня Коломийський ліцей номер 9 увійшов у ще один міжнародний швейцарсько-український проєкт «EdLab», мета якого – на позитиві виховати щасливу дитину. Нараз із історії москофільства на Галичині середина 19-го, початок 20-го століття. На таку тему презентував власне дослідження директор Коломийського навчально-наукового інституту, науковець, доцент Юрій Плекан. Презентація проходила онлайн, модератор заходу, завідувач кафедри філології Микола Васильчук, а літературна редакторка книги, доцентка кафедри філології Ольга Русикова. Над темою москофільства на Галичині Юрій Плекан працює вже 30 років, а зацікавився ще у студентські роки. Його дипломна робота пов'язана з нею. Над цим дослідженням працював у Державному архіві Івано-Франківської області та Центральному історичному у Львові. Також вивчав стародруки, часописи, наукові публікації громадсько-політичних діячів періоду Австро-Угорської імперії, українських політиків, парламентарів та самих діячів цієї течії. Автор наголошує, що варто розмежовувати два спрямування москофільства – мов літературне, старорусинство середини 19 століття і вже політичне, кінець 19-го до початку Першої світової війни. Як відомо, місто Коломия в другій половині 19 століття, перед початком Першої світової війни, була одним із таких центрів москофільства на Галичині і всій Західній Україні. Порівняно з Львовом, Чернівцями, Дрогобичем. В Коломиї проживали в той час такі діячі москофільства, як Іван Наумович, отець Наумович, брати Біловуси Михайло Теодор, які долучилися багато до книгодрукування на Західній Україні, але вони свого часу були такими прихильниками того мовного москофільства. Дослідження Юрія Плекана складається зі вступу, чотирьох нарисів та висновків. У першому розділі автор прослідковує початковий етап розвитку старорусинства та зародження націотворчих процесів серед русинів-українців. Другий розділ присвячується протистоянню між двома напрямками галицького політикуму. Адже погляди, які сповідували старорусини, не задовільняли усіх представників українського руху, особливо молодь. Тому на західноукраїнських землях в Українському Русі зародився новий напрямок – народовський. Третій розділ описує розкол, а четвертий – особливості зради москофілів. На жаль, що характерно, на жаль, хочу підкреслити, що рак москофільства, він заполонив був усі сфери громадського, політичного, культурного життя тогочасного галицького українського суспільства. Тому що через брак якоїсь інформації, через пропаганду, через засоби масової інформації тогочасні західноукраїнські, через фінансові ресурси Російської імперії, яка вкладала і в той час, ми можемо проводити аналогії, вкладала великі кошти для популяризації руського міра в той час. Так і називалося «Руський мір», «Руське общество». І такі інші. Літературу, через художню літературу, навіть через класиків російської драматургії, поезії, романи наших відомих російських класиків, тобто і Некрасова, і Тургенєва, і Гоголя, і Пушкіна, і такі інші. Вони популяризували, а попри то поширювали різні брошури, що немає українського народу, є єдиний русський язик,
немає української мови, це наречія. Тобто те, що ми зараз спостерігаємо в 21 столітті. Ця тема досліджується багатьма науковцями упродовж 30 років. Наукова спільнота Чернівецького, Прикарпатського та Львівського університетів видала кілька десятків статей, каже Юрій Плекан. Особливо є праця відома «Русинство, історія русинства на Закарпатті і в колишніх країнах Єгославії». Це відомого дослідника Ігоря Григоровича Буркота з Чернівців. З Чернівецького університету, ну і теперішнього декана Чернівецького історичного факультету Чернівецького національного університету професора Олександра Добжанського також. Львівські історики відомі, які торкалися цієї тематики, це Ігор Чорновол, перепрошую, і Мар'ян Мудрий, і Олена Аркуша, Олексій Сухий, Сергій Макарчук, Олег Турій – це відомі такі дослідники-історики. На онлайн-презентації учасники зустрічі наголошували на важливості теми, яку досліджує науковець. Адже нариси Юрія Плекана є певною спробою узагальнити комплекс фактів і явищ, які визначили шляхи розвитку та трансформації старорусинства. Презентації на платформі Zoom були присутні, власне, студенти Коломийського інституту, спеціальності і філології, і початкова освіта, і історія. Також були присутні літературознавці, історики, були присутні науковці з Києва, з Чернівецького університету, з Львівського університету, з Прикарпатського університету. З виходом книги Юрія Васильовича привітав також ректор університету Ігор Євгенович Цепенда. Варто сказати, що власне серед науковців це був такий був невеликий бум в тому сенсі, що науковці справді вітали і є дуже цікаві вже навіть в такі рецензії, цікаві відгуки власне про цю книгу Юрія Васильовича. Автор наголошує, що його видання науково-публіцистичне. Ставив за мету, аби не тільки науковці могли використовувати його працю, а й викладачі, студенти та учні. Галина Досин, Андрій Гарашчук, події НТК. 14 травня виповнюється 150 років від дня народження видатного українського письменника, неперевершеного майстра соціальної і психологічної прози, новатора модерністської техніки письма, новеліста, тонкого спостерігача людської душі, гуманіста Василя Стефаника. Василь Стефаник народився у Рус Віснятинського району. Ще у 2018 році на Прикарпатті прийняли обласну програму відзначення 150-річчя Василя Стефаника. Передбачено інфраструктурні проєкти, культурні та мистецькі заходи. У Прикарпатському національному університеті минулого року відбулася презентація унікального видання – зібрання творів Василя Стефаника. Саме цією важливою подією університет і відкрив ювілейний 2021 рік. Ідея видати збірник творів Василя Стефаника виникла ще 5 років тому. Над ним працювали близько 20 фахівців. Науковці у 3 томах, 4 книгах упорядкували твори відомого письменника, його листи та виступи, переклади текстів багатьма іноземними мовами, розповідає доцент кафедри української літератури Прикарпатського національного університету Олександр Солецький. Перше видання з часу академічного видання творів Василя Стефановича Стефаника, яке вважається повним виданням його творів, воно було здійснене у 1949-1954 роках, але воно мало свої особливості, оскільки видавалося в радянській Україні, і то був сталінський період. Оте видання позначене сильною цензурою, багато є купірованих текстів, і, звичайно, там не згадано тих славних українців, які боролися за нашу незалежність. Там немає згадок про Андрея Шептицького, Богдана Лепкого і багатьох інших людей, які відіграли велику роль і у житті Василя Стефаника, і у житті нашої держави. Кожен із томів – це майже 700 сторінок. Книги містять численні ілюстрації, фотографії, автографи рукописів, репродукції картин, акварельних малюнків, продовжує науковець. Перша книга першого тому – це тексти творів Василя Стефаника, його виступи, публіцистичні статті, нариси. Друга книга першого тому – це зібрання листів Василя Стефаника, також видання доповнене і розширене. Другий том – це тексти Василя Стефаника іноземними мовами. Вдалося зібрати 12 таких іномовних презентувань. Це тексти болгарською, польською, іспанською, німецькою, італійською, французькою, англійською, португальською, навіть китайською мовами. І третій том – це репринтне видання усіх прижиттєвих текстів Василя Стефаника, які було видано у час його активної творчої діяльності.
Коломия теж готується вшановувати ювілей письменника. Зокрема, з цього приводу вже відбулося засідання оргкомітету, де науковці Коломийського інституту запропонували традиційні заходи та озвучили нові ідеї, розповідає керівниця Центру досліджень Покутської трійці, старша наукова співробітниця Інституту українознавства імені Крип'якевича Академії наук Наталя Мочернюк. Ми ініціювали обласний конкурс імені Василя Стефаника, який буде відбуватися цього року в четверте вже, марафон, який відбудеться між школами, а так само круглий стіл, на якому будуть порушені питання краєзнавчі. Василь Стефаник і Коломия, бо безперечно з цим містом пов'язана велика частина його життєвого шляху. Якісь мистецтвознавчі питання, тому що цікаво, як мистецтво відреагувало і як впродовж століть цих вшановувало в своїх роботах Стефаника і інші також. Четвертий обласний літературно-публіцистичний конкурс учнівської та студентської молоді триває від лютого, проводиться у трьох номінаціях – новеліст року, поет та публіцист. Незважаючи на карантинні обмеження, активність учасників висока, продовжує Наталія Мочернюк. До 8 травня ми чекаємо роботи учасників, і ми щороку подивляємо, які наші діти талановиті, творчі, креативні, легкі на підйом і охочі брати участь у цьому конкурсі. Минулоріч, звичайно, вже якісь урочистості з нагородження відбувалися онлайн, але ми маємо велику надію, що цього року в травні буде якось краще, і ми побачимо цю талановиту молодь у ошатних приміщеннях чи музею історії міста, чи в Народному домі, тому що вони заслуговують бути на високій сцені, тим більше в 150-ліття Василя Стефаника. Для участі в номінації «Новеліст року» конкурсанти надсилають новелу на будь-яку тему з сучасного чи минулого життя України та українців. Поет року. Віршотворці подають власні поетичні тексти, збірки, поеми. У номінації «Публіцист року» учасники надсилають есе, де можуть осмислюватися різні ракурси сприйняття образу та творчості Василя Стефаника. Варто сказати, що справді ми об'єднуємось навколо постаті Стефаника і виникає дуже багато цікавих, різноманітних ідей, як науковців, як вчителів, як студентів, як учнів. І насправді ми хочемо провести навіть тиждень Стефаника в нашій Коломиї, на Коломийщині. Ми пропонуємо провести марафон, навіть, можливо, онлайн-марафон, а можливо, шкільний марафон. Залежить, як будемо ми працювати, так? Тобто, щоб кожна школа провела годину Стефаника, чи це виховний захід, чи це можливо читання, зокрема, читаємо Стефаника. В кожній школі нашої Коломиї, Коломийщини, ми пропонуємо такий марафон, який пропонуємо почати від понеділка і до 14 травня проводити, наприклад, 2-3 години, 4-5 годин, щоб цей марафон тривав у школі. І в Коломийському ліцеї один, і в другій школі, і в п'ятій. Тобто у всіх школах нашої Коломиї, і Коломийської, навіть ОТГ, і, можливо, Коломийського району. Також в інституті нагадують, що 2 роки тому у закладі відбулася всеукраїнська науково-практична конференція «Василь Стефаник, Іван Франко, Андрей Шептицький» у контексті культурно-історичних процесів кінця 19-20 століть. А торік видали одноіменну колективну монографію, де вийшли автори з всієї України, і дуже цікаві є статті про Франка, про Стефаника, про Шептицького, теж таке єднання всієї України навколо цих трьох постатей. Дуже цікавий ракурс, трикутник у нас вийшов. Це, мабуть, вперше в науковій сфері такої літературознавчої концепції цей трикутник об'єднали, нам вдалося об'єднати під таким вектором. І тому, власне, того року вийшла така книга, яка теж відбулася презентація на платформі Zoom минулого року, чим ми дуже гордимося, також і тішимося. 2 квітня – Міжнародний день інформування про аутизм. Із цієї нагоди у Коломийському інклюзивно-ресурсному центрі влаштували фотосесію. До заходу заради дітей з аутизмом «Одягни блакитне» долучилися й інші громадські організації. Їх називають, що діти дощу, тому що ці діти можуть годинами дивитися на дощ. І ми не раз думаємо, коли йде дощ, у нас також може бути депресія. Ми сумуємо, ми думаємо про щось погане. Ось так само і ті діти, вони закриваються в себе. Попри карантин в інклюзивно-ресурсному центрі пройшла акція до Дня інформування про аутизм. Такий захід тут відбувся вперше. Символічна акція «Одягни блакитне» – це прояв поваги та толерантності до дітей з аутизмом, розповідає директорка центру Людмила Михайлова. Ми працюємо з такими дітками, ми їх ведемо, ми їх підтримуємо, ми підтримуємо батьків. Переважно ці діти закривають вуха руками. Вони можуть у громадському транспорті вас зачепити. Вони зазвичай носять із собою якусь незрозумілу іграшку, але вони є
діти. В особливих діток і батьки надзвичайні. Людмила Михайлова каже, за 2,5 роки існування центру вони стали справжньою командою. Якщо ми організовуємо в центрі якусь акцію, наприклад, чи це до Дня матері, чи, наприклад, що діти роблять під час карантину, і я прошу батьків, нам потрібні малюнки. Ну, буквально до півгодини вже батьки починають скидати фото малюнки, які намалювали діти, або фотографії, чим займається дитина під час карантину. Пані Любов – мама 14-річного Захара. У хлопчика аутизм. Майже 3 роки він відвідує індивідуальні заняття в інклюзивно-ресурсному центрі. Акція «Одягни блакитне» – не перше свято, на якому бував хлопчик. Пані Любов каже, йому подобається. Раніше він був сам в собі, тобто в своєму світі. Він не реагував взагалі ні на кого. Він навіть не знав, хто така мама, хто такий тато, хто братчик, хто сестричка взагалі. Зараз він розуміє, свідоміший набагато кращий. І йому подобається. Подобається компанія, подобається отакі, ну, не можу сказати, що натовп, але така група його знайомих людей. Бо якщо не знайомі, тоді він відсторонюється. Перш за все, якщо стикається з аутизмом, треба звертатися до спеціалістів. Це перш за все. Не замовчувати, не самолікуванням не займатися. Оце найважливіше, тому що сам Полі не воїн. З цього саме аутизм невиліковний, його неможливо вилікувати, тільки треба коригувати. Ми спочатку коригували ліками, потім нам сказали коригувати тільки заняттями. І ми зараз тільки акцентуємо увагу на заняття. Підтримати діток з аутизмом прийшли студенти педагогічного коледжу та вихованці благодійного фонду «Крокус». Очільниця фонду Любов Масевич переконана. Підвідування таких заходів важливе для дітей і дорослих з синдромом Дауна. Не завжди люди розуміють, як поводитися з цими дітками, з цими людьми. А вони насправді мають величезний потенціал. І тому таке інформування людей, воно налагоджує таку співпрацю, воно дає психологічний такий поштовх людям, і мамам, і батькам, які виховують таких діточок. Пані Любов підтверджує, Захарчика теж сприймають по-різному. Хтось засуджує, хтось розуміє, хтось боїться. Все залежить від освіченості людини. Директорка інклюзивно-ресурсного центру Людмила Михайлова нагадує, дітки з аутизмом цілком безпечні та дружні до інших дітей. Ну, по-перше, ви повинні сприймати їх як звичайних дітей. Це є розлад, це не є захворювання, воно не передається, розумієте? Бо є такі випадки, коли батьки звичайних дітей, здорових, не хочуть, щоб з ними в одному класі вчилася дитина з таким розладом. Ні, це не передається, це не є вірусне захворювання, розумієте? Ці діти, вони відчувають, як тільки ви їх полюбите, вони все відчують і вам буде з ними дуже легко і комфортно працювати. Окрім безкоштовної фотосесії, на маленьких гостей заходу чекала торбинка з подарунками. Із заплющеними очима дітки самі витягували собі сюрприз. А ще солодощі, розмальовки, музика та друзі. Юлія Марциновська, Сергій Угрин для подій НТК. Далі про події спорту. 17-річна студентка Коломийського навчально-наукового інституту Віталія Филипів стала чемпіонкою України з важкої атлетики серед юніорів. Тренується спортсменка під керівництвом Миколи Чабана та Віталія Корнієнка. Дівчина вже повернулася зі змагань та поділилася враженнями з нами. У Чернігові відбулися змагання чемпіонату України з важкої атлетики серед спортсменів віком до 20 років. Це відбіркові змагання, тобто учасники змагалися за право представляти нашу державу на чемпіонаті світу, який відбудеться у Саудівській Аравії, та на чемпіонаті Європи, який серед спортсменів до 20 років відбудеться у вересні у Фінляндії. Так сталося, що за цей місяць у нас вийшло такі два змагання досить такого високого рангу. Це був Кубок України в Луцьку, де ми привезли 7 медалей. От, 3 золотих, Вероніка, та, ну, ну і зараз буквально з 22 по 27 в Чернігові виступали у нас 5 чоловік, з області то 7. І, ну, теж привезли 3 золотих медалі і сказали, що хлопчик виберу 3 бронзи. Ну, тож, вроді би нормально. Ну, були там хлопці, які хотіли мастеру виконати, ну, так вийшло, що то є спорт. Виступаємо ми за спортивну школу, обласну спортивну школу номер 2. Місто Іванов, ну, обласної школи, бо тобто обласна школа, доходить Коломия теж. Ну, клуб «Локомотив» у нас рідний, який от в нас тут тренуємося, я вже півстоліття тут. От, місто Коломия наше, рідник нам допомагає, хочу подякувати меру, допомагає нам дуже сильно.
Ну і ще весь тем, школа вийшла про майстерності, де люди отримують дівчата стипендії свої за харчування, щоб без цього не вийти заразки в спорту, що не може. У змаганнях взяли участь понад 200 спортсменів з 22 областей України. Серед учасників змагань була і наша краянка Сопова Печеніжинської ТГ Віталія Филипів. Спортсменка представляла команду Прикарпаття. Віта боролася з представницею Кропивницького. Перемогла. І було у нас двоє хлопців. Це Микола Кащук і Березін Станіслав. Вони виступили непогано, але не вдалося зробити майстрів спорту. На жаль, ну на майбутнє, через 2 місяці буде у нас ще змагання. 11 квітня їдемо в місто Славутич. Це буде щодо України до 15 років. Там будемо представляти Коломийщину 6 учасників. Також надіємося на медаль. І вже через місяць буде до 17 років щодо України, потім у Львові, Бахмуті, змагань доста. Так що, надіюсь, за кожне змагань медалі будемо вести. Спортсменка виборола золоту медаль у вправі ривок за результатом 80 кілограмів, здобула срібну нагороду у вправі поштовх, результат 96 кілограмів, а також перемогла за сумою балів, здобутих у двох вправах, 196 кілограмів. Я була якось упевненіше на цих змаганнях, якщо не виступала півроку, але більше була упевненіше на цих змаганнях. Я знала, що я буду їхати за медаллю, і я хотіла перше місце, і мені вдалося. Дуже дякую своїм тренерам за підтримку, мамі, друзям, Ніці і Васюк. Дуже дякую, що була вона зараз на зборах, але ми спілкуємося, дзвонимося, і її підтримка – це дуже для мене. Вона є прикладом для мене. Дякую всім, хто мене підтримував. Це були якісь змагання, виступала багато на змаганнях, а ці змагання якось більше у мене саме більша підтримка була на цих змаганнях. І хочеться на чемпіонат світу, чемпіонат Європи, це мрія. Звідти хочеться медалей. І є тепер також мрія підняти майстер спорту міжнародного класу. Це саме більша мрія на цей рік. Також Віталія Филипів стала переможницею у всеукраїнському турнірі на призи олімпійської чемпіонки Наталії Скакун з важкої атлетики. Але на досвід Андрій Гарашчук, події НТК. Небесний Шумахер Коломиї відвідав чемпіон світу з вищого пілотажу Тимур Фаткулін. Він виконує маневр зі швидкістю 450 км на годину. Торік з командою Тимур Фаткулін переміг на чемпіонаті світу. На місцевому литовищі він влаштував неймовірне повітряне шоу. Його незабутні вправні витвори у небі мали змогу спостерігати наші краяни. Треба розрахувати, щоб втриматися у місці, яке буде зручне для публіки, щоб було добре дивитись. Це робота, як шахи, а не лише фізична. Радість відчуваю. Таке видовищне шоу для коломиян влаштував чемпіон Європи та світу з повітряної акробатики Тимур Фаткулін. Пілот – учасник збірної України з вищого пілотажу. Він виконує маневр зі швидкістю 450 км на годину. Торік з командою Тимур Фаткулін переміг на чемпіонаті світу. Займаюся аеробатикою, це вищий пілотаж. В составі збірної в 2019 році ми зайняли перше місце в світі
чемпіонаті світу. Також я мав золото в одній із вправ. Займаюсь цим з 20 років, тепер мені 27. Так що літаю 7 років, активно вивчаю цю справу, в мене є комерційна ліцензія. Дводвигунний рейтинг. Як особлива пристрасть – спортивні літаки. Пристрасть – це спортивні самоліти. На своїй повітряній пташці Тимур Фаткулін показав вищий пілотаж. Його акробатичні трюки вразили коломиян. Неймовірні, він так це робив, крутився, дуже класно, мені сподобалося. Це було дуже круте враження, що ці мертві петлі, виключає мотор, дим, було круто. Супер, я не можу нічого вам сказати, просто нема слів. Про небо та польоти Тимур Фаткулін говорить особливо натхненно. Розповідає, це його життя, а про успіхи каже доволі скромно. Було й кілька складних ситуацій, де він дивився страху в очі. Ми перші, хто спробував вести знімання, спортивний дрон плюс спортивний літак. Ми розробили технологію, ми підібрали такі швидкості і змогли зробити п'ятовісьову динаміку. Тому що дрон рухається навколо літака, який рухається в іншому напрямку. І ми виграли номінацію GoPro Awards. Переможцям дають $1 мільйон на 20 осіб. Цього разу 56 тисяч людей підписали відео. Наша команда перемогла, і це для нас як Оскар. Перед чемпіонатом я тренував такий агресивний зрив і переворот. Чим різкіше ти це зробиш, тим красивішою буде фігура і вищою буде оцінка. Я вчергове це роблю. Короткочасне перезавантаження зашкалює і чую, щось тріскає. Я не розумію, крісло це чи спина. Я повідомляю про це тренувальну станцію, а сам думаю, головне, щоб це не хребет. Це було крісло, ми його проклеїли, там до цього часу є шов, його можна побачити. Там є шов, тут можна побачити. На Коломийському литовищі Тимур Фаткулін показав низку маневрів. Це прямі, довгі, елегантні лінії, різкі енергійні оберти, фрістайл-фігури. Деякі з них чемпіон вивчав самостійно. А також маневри, коли кермо уже неефективне, адже літак обертається в хаотичному падінні. Завмираючий звук двигуна на штопорі з падінням на хвіст. Це фігури з категорії Unlimited. Без ограничень. Це фігури з категорії Unlimited, без обмежень, у вищій категорії, у змаганнях та декілька проходів над смугою на критично низькій висоті на швидкості 450 км на годину. 50 км в час. Коломийське литовище для Тимура Фаткуліна не чуже. Тут він займався теорією з пілотом Ігорем Табанюком. Також чемпіон попросив вибачення громади, якщо його польоти в небі спричинили комусь незручності. Я перш за все вибачаюся перед громадою, що ми шуміли, бо це спортивний літак і він має шуміти. І я готувався до того, щоб показати шоу вам. От в рамках підтримки. У рамках підтримки ми всією командою приїхали, зокрема, щоб і знімати відео, яке вийде на екрани світового масштабу. Масштаб. Thank you.
Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися, заходьте в інтернет за адресою potrina.ntk.ua, дивіться нас у Фейсбук або слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досина. Вже з понеділка тут працюватимуть мої колеги. Ви шануйтеся, будьте здорові і всім нам миру!